Лікарі Держсанепідслужби застерігають краян бути обережними при купівлі баштанних культур. На ринках і в супермаркетах торгують кавунами і динями. Купувати чи не купувати баштанні культури – це питання сьогодні турбує багатьох. Лікарі запевняють, що кавуни і дині вже можна їсти, але лише придбані в офіційній торгівельній мережі. Проте в області вже зафіксовано кілька отруєнь. Незважаючи на ріст захворюваності, ми говоримо про те, що все ж таки випадки захворювання є поодинокі, тобто не пов'язані з закладами громадського харчування. В основному з піданамнезу у нас фіксується те, що хворі вживали продукти домашнього харчування. У багатьох випадках це є овочі, фрукти. Зустрічається також і вживання баштанних культур, тобто це є кавуни, дині. Ми вже звертали увагу на те, що баштанні культури, вони, відповідно, сезон дозрівання, для них характерно це кінець серпня і початок вересня. Тому, можливо, багато гострих кишкових оцих інфекцій, з якими звертаються люди, тобто це є гастроентероколіти, пов'язані з вживанням цих культур. Цьогорічні погодні умови сприяли ранньому дозріванню баштанових, які привозять з південних регіонів України. Тому їх можна вживати. Але купувати потрібно лише ті, які мають висновок санітарно-епідеміологічної служби. Адже підробити цей документ дуже складно, каже Марія Павєлєва. Тому перед тим, як купити, просіть продавця показати сертифікат або висновок Держсанепідемслужби. Проте дітям та людям, у яких є хронічні хвороби, наприклад, гастрит чи холецистит, не варто їх споживати. Щодо можливих отруєнь, то фахівці говорять, що з'ївши кавуна чи диню, люди не завжди отруюються нітратами чи нітритами. Адже кавун – дуже хороший асорбент, який вбирає в себе все, що є в ґрунті. Тому якщо неподалік баштану є каналізація або звалище сміття, то, скоріше за все, ягода вбере в себе шкідливі речовини. Тому такий кавун не принесе користі організму. Щодо користі, то тут лікарі сходяться на думці, що більшості потрібно їх їсти. Користь споживання баштанових, власне, як і овочів і фруктів, полягає в тому, що в них є харчові волокна, які стимулюють багато процесів у людському організмі, нормалізують травлення та вміст кишкової мікрофлори, запобігають розвитку таких небезпечних хвороб, як діабет та атеросклероз. Вживати ці культури потрібно в той сезон, який дійсно характерний для цих, скажімо так, баштанних культур. І в цілому ми говоримо про те, що все ж таки в літній період з метою профілактики гострих кишкових інфекцій просто треба дотримуватися певних простих рекомендацій. Це мити руки перед приготуванням їжі та перед її вживанням. Ретельно мити овочі і фрукти, і ягоди, які все ж таки використовуються для харчування. Не купувати продукцію на стихійних ринках, особливо це м'ясо, ковбасні вироби, кондитерські вироби, молочна продукція. При покупці товарів харчування, тобто продуктів харчування, обов'язково звертати на кінцевий термін придатності та умови зберігання тих харчових продуктів, які ви купляєтеся, які купляються. При необхідності можемо все ж таки вимагати супровідну документацію, яка засвідчує якість та походження цих харчових продуктів. Швидкопсувну продукцію обов'язково зберігати в холодильниках, тобто з дотриманням холодового ланцюга. Зберігати харчові продукти упакованими, тобто захищати їх від комах та гризунів. Бажано страви, які приготовані, зразу їх вживати і не залишати на потім, тому що вони можуть відповідно втратити як смакові якості, так і взагалі ті властивості, і взагалі можуть бути зіпсованими. Не пити воду із сумнівних джерел водопостачання, не купатися в брудній стоячій воді, а тільки в спеціалізовано відведених для цього місцях. І при перших ознаках якихось розладів не займатися самолікуванням,